Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Суми». Це програма «Тема дня». На Сумщині реалізується проєкт підтримки дітей-сиріт. Зокрема, займаються і соціально-психологічною реабілітацією. Про те, які напрацювання вже є та чого чекати у майбутньому, говоримо сьогодні. І у мене в студії Віра Тютюник, заступник начальника служби у справах дітей Сумської обласної державної адміністрації. Та Світлана Луценко, керівник громадської організації «Поступ. Освітній простір». Вітаю вас. Тож, проєкт підтримки дітей та також право, їх право на сім'ю. Про що це проєкт і коли почав діяти? На сьогодні в нашій державі впроваджуються такі сімейні форми виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Тому для цих батьків, які взяли на себе відповідальність, маючи велике щире серце, взяли на себе відповідальність виховувати дітей-сиріт, дітей батьківського піклування, саме на цих батьків націлений наш проєкт, який ми почали реалізувати нещодавно. Першим етапом, який відбувся у вигляді круглого столу, на який були запрошені фахівці, які працюють з дітьми. Тобто це фахівці центрів соціально-психологічної реабілітації, це психологи, які працюють у закладах освіти, будинку дитини, інших закладах, де знаходяться діти, які потребують соціально-психологічної реабілітації. Саме на цю цільову аудиторію націлений наш із громадською організацією «Поступ. Освітній простір» наш проєкт. Докладніше Світлана Володимирівна додасть про цей проєкт. Будь ласка. Так, дякую. Наш проєкт має назву «Громадська підтримка освітньої ініціативи на користь реалізації права дітей-сиріт у громадах Сумської області». Якраз сама назва говорить про те, про цільову вже аудиторію. Цим проєктом ми хочемо допомогти фахівцям, прийомним батькам, опікунам, піклувальникам, наставникам, тобто тим людям, які знаходяться поряд із дитиною, що пережила психологічну травму. Ми хочемо допомогти їм покращити їхні педагогічні навики для того, щоб більш простіше проходив процес адаптації дітей у прийомній сім'ї, щоб діти, які перебувають у сім'ях у складних життєвих обставинах, могли там залишатися і була можливість зберегти біологічні сім'ї. Саме на це у нас і націлений даний проєкт. А у нас так складається, що навчання прийомних батьків, чи вихователів, чи опікунів-піклувальників передбачене державою є обов'язковим, але інколи виникають потреби у покращенні знань та навиків, які не передбачені обов'язковою програмою, але суттєво впливають на результат і були б дуже доцільними. І тут включаються громадські організації, які можуть залучати зовнішні ресурси, як сталося із нашим проєктом, і допомагати вирішувати нагальні проблеми чи потреби, які виникають уже по ходу, скажімо, функціонування прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу. Тому саме така ідея у нас виникла із потреби, була потреба в навчанні фахівців, що працюють із дітьми саме з теми педагогіка травми, з дітками, які пережили психологічну травму. І ці ідеї ми підготували проєктну заявку, подали її на фонд сприяння демократії посольства США в Україні. І наш проєкт був підтриманий, тому що ідея досить цікава і потрібна суспільству. Наступний етап, наскільки я розумію, це проведення тренінгів із соціально-психологічної реабілітації. Розкажіть, будь ласка, про них, що це за тренінги і для кого вони саме будуть? Так склалося, що психологи центрів соціально-психологічної реабілітації дітей раз на 5 років проходять підвищення кваліфікації в інституті післядипломної педагогічної освіти. Але на практиці з'ясовується одна річ, що наші психологи трохи відрізняються за специфікою роботи від психологів, які працюють у закладах освіти. Тобто це інші долі, це інші проблеми, це, як правило, складні життєві сімейні ситуації. Це, як правило, робота із батьками, які з якихось причин не виконують свої батьківські функції. І, як правило, це діти травмовані фізично, психологічно. Тому специфіка підвищення кваліфікації наших психологів, центрів соціально-психологічної реабілітації, трошечки потребує інших знань, іншого підходу. Наша служба у справах дітей Сумської облдержадміністрації вже звернулася до Мінсоцполітики із цим питанням, щоб від цих курсів була користь, щоб вони були
потрібні нашим психологам, і щоб знання, які даються на цих курсах, вони могли застосовувати у повсякденній практиці з дітками, які проходять курс соціально-психологічної реабілітації. На сьогодні Мінсоцполітики запровадив вже програму підвищення кваліфікації кадрів Мінсоцполітики для директорів. У цьому році вже два директори з наших трьох закладів пройшли підвищення кваліфікації. Десь всередині літа ще один директор проходить. А з психологами поки що чекаємо підтримки з боку Мінсоцполітики, щоб були такі курси саме специфічні для наших фахівців. І щоб не гаяти часу, ми безпосередньо, я із Світланою Володимирівною, проговорили, так як ми маємо великий досвід роботи в соціальній сфері, більше 10 років. Тому проблеми фахівців, дітей нам дуже знайомі. І от громадська організація Світлани Володимирівни радо відгукнулася для того, щоб, можливо, якось підключити можливості інших організацій для того, щоб тренери високого рівня, які проводять тренінги не тільки в інших областях України і за кордоном, які мають такі знання із педагогіки, з психології, які можуть застосувати наші психологи, там знання педагогічної травми дитини і що з цим робити, як діяти, як допомогти цій дитині, щоб був результат. Тому з Світланою Володимирівною народився такий проєкт, і ми маємо надію, що він буде мати користь. Цифра бажаючих є вже? Дивіться, по проєкту ми розраховуємо охопити дві цільові групи, які будуть включати психологів закладів, раніше названих мною, батьків-вихователів, батьків-прийомних батьків. Будемо включати в ці групи також спеціалістів служби у справах дітей, які безпосередньо виявляють ці сім'ї, безпосередньо стоять на захисті прав дитини. Тому ці групи будуть створені дві, і загальна кількість їх по 25 осіб. Тобто загальна кількість 50 осіб зможуть взяти участь у цих навчаннях дводенних. А коли почнуться саме навчання? Ми плануємо, що навчання почнуться вже в червні місяці 2018 року. Це буде перший модуль навчально-тренінгового курсу з педагогіки травми. В червні будуть навчатися обидві групи, вони пройдуть по одному дводенному тренінгу. Це буде в 20-х числах червня. А наступний етап – це другий модуль тренінгового курсу, пройде в нас у серпні місяці. Тобто ці самі групи, які ми вже формуємо на сьогоднішній день, вони пройдуть іще по одному дводенному тренінгу, і в кінці на завершення цього навчання отримують відповідний сертифікат. І ще нашим проєктом передбачена відкрита платформа. Тут ми розширюємо аудиторію, зможуть її відвідати, ми розраховуємо мінімум 70 осіб. Відкрита платформа в нас запланована на жовтень місяць 2018 року. Вона включає в себе, тут уже цільова аудиторія може бути і фахівці, і прийомні батьки, але можуть бути і жителі громади. Ми раді їх запрошуємо. У нас у вересні місяці буде працювати анкета реєстрації на нашому сайті «Поступ освітній простір». Можна зареєструватися, відвідати цю відкриту платформу. Чим вона буде цікава? Окрім знань, які потребують специфічних знань, які потребують фахівці чи психологи, що працюють із дітьми групи ризику, можна буде, буде цікаво, я думаю, батькам, які виховують, наприклад, дітей-підлітків, або людям, які хочуть створити прийомну сім'ю чи дитячі будинки сімейного типу, як сказала Віра, про те, що це сьогодні дуже важливе питання. Але все-таки в цих людей є якісь, можливо, страхи, чогось вони бояться, якісь нез'ясовані питання. То якраз під час цієї відкритої платформи можна задати питання і фахівцям, які працюють у цій темі, можна задати службі у справах дітей, яка буде присутня, їхні спеціалісти. І все-таки можливо зробити ще один крок на зустріч того, що створити прийомну сім'ю. Тому цей буде захід більш широкий. Аудиторія більш широка, ми запрошуємо її усіх бажаючих, плануємо, що це буде цікаво. Тренінги будуть відбуватися в Сумах чи, можливо, в кожному районі? Яка локалізація? Аудиторія буде запрошена максимально з усіх районів і міст нашої області, тобто охоплена буде вся область. Хоча по одному, по два представники обов'язково будуть з кожного району. І проходити вони будуть на базі міста Суми, на базі обласного центру. Якщо вже зараз є певні бажаючі, то градація по районам. Де більше людей зацікавилося, де менше? Є така статистика? Так як служба у справах дітей
кожного міста району знають усі прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, так як щороку здійснюють контроль стану утримання і виховання у цих дітей, у цих сім'ях, то зрозуміло, що служба у справах дітей за їхніми рекомендаціями ми будемо створювати групи. Саме служба у справах дітей на місцях знають, в якій сім'ї дитина вступила у підлітковий вік, і у батьків є труднощі, в якій сім'ї дитина покидає домівку. І ми звертаємось до поліції, ми її розшукуємо, тому що це теж особливості віку, особливості першої закоханості, особливості свого «я», коли ти хочеш щось доказати. І таким чином діти дуже часто створюють проблемні ситуації, конфліктні ситуації з прийомними батьками, з батьками-вихователями. На сьогодні ми розуміємо, що потреба у педагогічних знаннях, питання підвищення педагогічного, такого виховного потенціалу батьків стоїть дуже гостро. Державою взагалі передбачено, що прийомні батьки, які пройшли відповідний курс навчання, які прийняли усвідомлене рішення взяти на виховання статусних діток, вони не повинні стояти на місці, тому що дитина розвивається, росте, у неї з'являються свої потреби, якісь інші, і за нею треба встигати для того, щоб вивести цю дитину в люди. І таким чином держава передбачила кожні 5 років курси підвищення кваліфікації, тобто курси підвищення виховного потенціалу цих прийомних батьків, батьків-вихователів. На сьогодні це стандартна державна програма, і вона, наскільки я знаю, дуже добре, вона відрізняється від того матеріалу, яким ми наповнимо тренінги. Наприклад, одну з тем, скажу, дитина двох сімей. Мається на увазі, це дуже така широка тема, це можна собі тільки уявити, скільки можна умістити в назві цього тренінгового заняття. Стосується, звичайно, чому двох сімей? Біологічної сім'ї і сім'ї усиновлювача чи сім'ї прийомної. Тобто це дитина, яка живе в прийомній сім'ї, але не втрачає надію знайти своїх батьків. Часто знаходить, розчаровується. Часто батьки, в нас в області є такі батьки, які підтримують зв'язки із біологічними батьками дітей, усіляко їх підтримують в цьому. І дитина зрозуміла, що такі вчинки прийомних батьків оцінює. Раз ти приймаєш дитину з усім оцим минулим її, значить, я можу тобі довіряти, скажімо так. Тому є в нас такі батьки, ми їм абсолютно завжди говоримо, дякуємо для того, щоб вони не розривають родинні стосунки, тому що для дитини знати, хто ти, звідки ти, яке твоє коріння, це дуже важливо. А сегмент патронатного батьківства охоплюють тренінги? Дивіться, на сьогодні, крім прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, держава запропонувала нам ще інші форми сімейного влаштування дітей. Патронатне виховання відрізняється від виховання в прийомній сім'ї тим, що у патронатній сім'ї на виховання влаштовуються не статусні діти. Тобто це діти із сімей, батьківські діти, діти із сімей у складних життєвих обставинах. Тобто батьки цих дітей не позбавлені батьківських прав. І тривалість перебування, якщо у прийомній сім'ї тривалий час дитина може перебувати до повноліття, якщо навчається до 23 років, то у патронатній сім'ї на процес вирішення проблем, які склалися в цій сім'ї, надання всебічної підтримки цій сім'ї заради повернення дитини в біологічну сім'ю надається всього-навсього 3 місяці. Через 3 місяці дитина повинна повернутися в сім'ю або повинні вживатися заходи до цих батьків позбавлення батьківських прав або, наприклад, відібрання дитини без позбавлення батьківських прав. Це дуже, дуже короткий термін перебування. У нашій області на сьогодні, як і по всій Україні, не дуже це поширена форма виховання, але ми ведемо широку інформаційну кампанію стосовно цієї форми влаштування дітей. Тобто головне завдання усіх дотичних до дитини служб – врятувати дитину в той момент, коли вона потребує допомоги, коли вона знаходиться в небезпеці, у сім'ї, забрати її і найкращий вихід – не вести її, скажімо, в заклад, в центр соціально-психологічної реабілітації за 80-100 кілометрів, а розмістити тут, де в громаді є патронатна сім'я, тобто поряд, де в дитини школа, де дитини звичне середовище. Тобто ми уникаємо цього переміщення, яке відбувається на долі дитини, шляхом створення саме патронатних сімей. Маю надію, що в нашій області будуть створені найближчим часом ще декілька патронатних сімей.
Пані Світлана, наразі оці тренінги, вони передбачають роботу саме з дорослими. Робота з дітьми, яка проводиться чи планується в подальшому проводитися? Плани на перспективу у нас є. Ми плануємо надалі співпрацювати із службою справ дітей, з державними структурами, які опікуються дітьми, оскільки одним із напрямків роботи є неформальна освіта якраз і соціально вразливих категорій населення. Що стосується дітей у даному проєкті, наш проєкт спрямований на дорослу аудиторію, але це дотично абсолютно до дітей, тому що якраз ці, скажімо, це та аудиторія, яка знаходиться поруч із дитиною, це є меседжем нашого тренінгу бути поруч із дитиною, просто бути поруч. Тому якраз таким чином це стосується дітей. Тобто ми хочемо допомогти дорослим людям, які можуть краще усвідомити поведінку, чому дитина себе так веде, чому інколи вона веде, ну, скажімо так, не по етикету, що до цього привело. І допомогти цим людям фахово підійти до цього питання, зрозуміти дитину, допомогти їй подолати цю травму, допомогти їй усвідомити, зрозуміти себе в першу чергу і знайти контакт для того, щоб ця дитина все-таки не вилучалася повторно із прийомної сім'ї чи дитячого будинку, чи не забиралася з біологічної сім'ї, а щоб все-таки ця дитина залишалася із батьками там, де вона звикла. Тому напряму в цьому проєкті з дітьми працювати не будемо, але безпосередньо через батьків ми націлені на роботу з дітьми. Дякую. Також маємо інформацію стосовно сирітства в Україні за минулий рік. Пропоную ознайомитися. У 2000 році в Україні всього налічувалось 11 мільйонів дітей, у 2017-му – 7 мільйонів. 600 тисяч дітей проживають у неблагополучних родинах. Кожні три дні 250 дітей потрапляють до інтернатних закладів. 106 тисяч дітей живуть і виховуються в інтернатах, 8% з них є сиротами, 92% мають батьків. Повертаємося до обговорення. Чи є відповідна статистика стосовно Сумщини? Звичайно, є статистика у Сумській області. Скажімо, у питаннях сімейного влаштування дітей серед дітей позбавлених батьківського піклування трохи навіть перевищує загальноукраїнську статистику. На сьогодні у нашій області 1416 дітей знаходяться під опікою. На сьогодні 463 дитини – це вихованці прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. І близько 2000 у нас перебуває на обліку таких дітей. Якщо взяти у відсотках, то дійсно 92% в нашій області дітей влаштовані у сімейні форми виховання. Тобто вони проживають у сімейній атмосфері. Стосовно закладів, дійсно, по Україні 751 заклад інституційного догляду дітей. В Сумській області їх менше, але відповідно статистики служби у справах дітей на сьогодні у закладах, як би це прикро не звучало, у закладах, в інтернатних закладах продовжують перебувати 163 дитини. Якщо взяти заклади Міністерства охорони, освіти, Міністерства освіти, то таких діток 110. Тобто це діти, які ще можуть бути влаштовані у сімейні форми виховання, і ми над цим зараз працюємо. Виявляють бажання батьки-вихователі і прийомні батьки їхати на встановлення контакту, на знайомство з дитиною, яка проживає тривалий час у інтернатному закладі. Ми такі направлення видаємо, докладаємо всіх зусиль, щоб дитина все-таки зрозуміла, що у сімейному середовищі у неї більше перспектив, їй легше соціалізуватися, тому що вона бачить модель сім'ї, бачить якісь традиції в сім'ї, відчуває багато позитивних змін. Тобто такий вислів, можливо, чули ви, дитинство за ґратами. От ми так і називаємо, тому що інституція і Конвенція ООН про права дитини це чітко доводить, що інституційний догляд – це не найкращий догляд і пріоритет все-таки за сімейним вихованням дитини. Саме за сімейними формами. От ви вже озвучили про заклади, які діють в Сумах, на Сумщині. В Сумах також є один – це Центр соціально-психологічної реабілітації дітей області. У минулому році там пройшла акція «Давай дружити». Пропоную подивитися, як це відбувалося. На зустріч із дітьми учні 27-ї школи привезли подарунки. Це канцелярія, портфелі та іграшки. Їх збирали всією школою. Мені було дійсно цікаво долучитися до цієї
побути у ролі волонтера. Цікаво поспілкуватися з дітьми, бути небайдужим до цього. Будь-яке спілкування з людьми – це новий досвід, це можливість, скажімо так, знайти собі друга. І в нашому час, коли дуже багато людей змінюють свої інтереси, мати справжніх друзів – це реально велика цінність. І тому, можливо, хтось саме із цих діток стане моїм другом. Крім канцелярії та іграшок, школярі також привезли вихованцям центру листівки з побажаннями. Їх у своїй школі виготовляли власноруч. Після знайомства діти разом гралися в інтерактивні ігри. Для мене це класно, тому що акція «Давай дружити» вона класна чим? Тим, що я можу познайомитися з новими людьми і розвити свою комунікабельність. Це можливість познайомитись, дізнатися щось нове від них, перейняти якийсь досвід, можливо. Тут багато дітей, з усіма я дуже добре спілкуюсь, мені з ними цікаво, але я не проти завести нових знайомих. Наші діти дуже люблять гостей в закладі, вони з задоволенням будуть гратися, спілкуватися. І я думаю, що ця акція надасть такого позитивного заряду для наших вихованців. І, звичайно, вони будуть товаришувати і передадуть цю естафету і далі до інших закладів. Ми повертаємося до обговорення. Як буде діяти цей центр в умовах тих тренінгів, які плануються проводитися? Спочатку проєкт націлений був саме на фахівців, психологів із центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Саме на цих психологів, які тісно працюють із дітками, із батьками цих дітей, застосовують безліч сучасних технік, шукають різні новинки, самовдосконалюються для того, щоб результат був. Стосовно центрів соціально-психологічної реабілітації, на сьогодні в області у нас функціонує три такі заклади. У місті Шостка – обласний центр соціально-психологічної реабілітації, у селі Хоружівка недалеко Львівського району і у місті Суми. Такі три заклади, які розраховані на 50 ліжкомість і тривалість перебування дітей там до 9 місяців. На жаль, статистика центрів соціально-психологічної реабілітації довела те, що останніх кілька років, останні два роки у цей заклад потрапляють діти не з сімей складних життєвих обставинах. Тобто, крім цієї категорії дітей, потрапляють діти, вихованці дитячих будинків сімейного типу і вихованці прийомних сімей. І в службі у справах дітей, наприклад, мене це стало бентежити. Чому? Прийомні батьки, яких навчає держава, дає спеціальні знання, які підвищують щодва роки свій виховний потенціал. Чому вони не бувають моменти, не складаються в них стосунки з дітьми? І найсумніша статистика, коли ми виводимо дитину з прийомної сім'ї. Ще більш сумна статистика, коли дитину вивели і прийомну сім'ю ліквідували, закрили. Тобто бажання брати дітей на виховання, такі батьки, вже зникає в них таке бажання. Це теж сумно. І за останні два роки 27 дітей у нас були направлені на курс соціально-психологічної реабілітації до названих центрів. І почався у нас цей квартал. Ми вже бачимо, знову ж таки, з'являється інша категорія дітей, теж підліткового віку, діти, які були раніше усиновлені. І батьки звертаються за допомогою провести курс соціально-психологічної реабілітації, щоб повернути дитину. Тобто підлітковий вік, такий кризовий вік, який спричинює безліч проблем у вихованні. Тому на сьогодні, спасибі громадській організації, яка відгукнулася, розуміючи нашу потребу в такому навчанні, забезпечить навчання наших фахівців. І користуючись нагодою, звичайно, хотілося б сказати, що держава на сьогодні підтримує батьків-вихователів, підтримує прийомних батьків в тому плані, що забезпечує їх житлом. Тобто, якщо в області є люди, які готові і відчувають собі потенціал виховний виховати від 5 до 10 дітей, держава виділяє субвенцію, тобто кошти на придбання житлових комфортабельних будинків для виховання і проживання в них такої кількості дітей. Якщо минулого року у нас було виділено 6 мільйонів, ми придбали в області два такі будинки, то в цьому році більше 17 мільйонів буде реалізовано в області з метою придбання соціального житла, будинків для дитячих будинків сімейного типу. Тому ми чекаємо людей, які, можливо, згодні на переїзд.
заради дітей і готові проживати в цьому будинку, виховуючи дітей. Це будуть діти, як правило, виведені із інтернатних закладів, це будуть діти-підлітки. Тому якраз такі знання дуже-дуже актуальні цим людям будуть. Думаю, це гарна тема для наступного ефіру. Пані Світлано, будь ласка, якщо батьки от захотіли б звернутися зараз за от такими тренінгами, то куди їм саме звернутися, куди телефонувати? Скажіть, будь ласка. Можна звернутися за електронною адресою нашої організації, залишити повідомлення, вказати свої контакти, ми обов'язково зв'яжемося і обговоримо всі деталі, як можна взяти участь і записатися саме в групу на проходження тренінгу, такого навчального тренінгу. І з задоволенням будемо спілкуватися із бажаючим, тому що ми запрошували фахівців компетентних у цій справі, це Центр розвитку компетенцій з педагогіки травми. Вони саме спеціалізуються на педагогіці травми і використовують сучасні міжнародні методики. Тому хотілося б, щоб зацікавлені жителі нашої громади потрапили на навчання і отримали задоволення і користь від цього. Дякую вам за ваші відповіді. Дякую глядачам, що були з нами. Для вас в студії працювала Крістіна Шлек. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимося на телеканалі ЮАСУМИ.